Добрий день! Генеральний імпортер продукції Multilog в Україні, компанія SPV Company LTD, для партнерів пропонує сучасний маркетинговий інструмент. Нанесення власного логотипу на пластикові кольорові вставки, що інтегруються в голови ключів Multilog. Відтепер кожен професійний партнер, що здійснює продаж замків та циліндрів Multilog, має унікальну можливість створити індивідуальний дизайн власного логотипу, який буде розміщений на пластиковій кольоровій вставці в формі арки, яка інтегрується в голову ключа Multilog. Цей рекламно-маркетинговий інструмент широко використовується провідними локсмайстер-центрами в світі. Ключі Multilog, кастомізовані вашим логотипом і контактними даними, не тільки якісно виділяють локсмайстер-центр на фоні конкурентів, але й підкреслюють ваш статус та прив'язують кінцевого споживача до вашої точки продажу. І в разі виникнення необхідності у вашого клієнта для подальшого звернення з приводу виготовлення додаткових ключів чи навіть покупки нового замка або дверей, покупець завжди матиме під рукою ваші контакти. Дана модифікація доступна лише для тих ключів, які передбачають місце під пластикову вставку. Наразі для замовлення доступні платформи 7x7, Classic, Interactive Plus. Отже, для замовлення пластикових вставок з власним логотипом та контактними даними для кастомізації ключів Multilog вам необхідно звернутися до адміністраторів відділу продажів SPV Company LTD. Після чого всі замовлені вами замки та циліндри Multilog будуть комплектуватися та надходитимуть на ваш склад з ключами, модифікованими вашим логотипом та вашими контактними даними. Популяризуйте та просувайте власний локсмайстер-центр або магазин як офіційне місце продажу продукції Multilog. А ми в цьому вам допоможемо. З вами був Олександр Вороний. Підписуйтесь на наш канал. Всього доброго. До побачення.